Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 28 серпня, четверга. Сьогодні у випуску. Ажіотаж навколо вартості проїзду в маршрутках не стихає. Держохоронці Сумщини поповнили банк крові для воїнів, які беруть участь в АТО. В обласній науковій бібліотеці відкрили пам'ятний горельєф архітектору Юрію Кобилякову. Гаряча тема. Ажіотаж навколо вартості проїзду в маршрутках не стихає. Нагадаємо, виконком підтримав проїзд за 3 гривні, втім мер скористався правом вето. Після цього перевізники пообіцяли самовільно підвищити ціну. Увагу сумчан вже кілька днів приковують листівки у маршрутках, де йдеться про нову вартість проїзду. Але перевізники просять вже не 3 гривні, а 3,60. Всі мені задають один вопрос, чому 3,60, чому не 3? Діло все в тому, що є дві ціни. Це встановлена ціна і свободна ціна. Якщо ми працюємо по встановленій ціні, то у нас нульова ставка НДС. Якщо ми працюємо по свободній ціні, то тоді у нас 20% НДС. За якою ціною їздитимуть сумчани, вирішуватимуть 2 вересня на сесії міськради. До того часу перевізники обіцяють ціну не завищувати. Більше інформації завтра у випуску новин. В умовах економії забезпечити всім необхідним учнів не лише потрібно, а й можливо, запевняють освітяни. Тому всі сили та кошти в першу чергу спрямують на переобладнання котелень. Про ці та інші новації педагоги говорили на щорічній обласній конференції. До навчального року готуються дошкільнята, школярі, студенти та педагоги. Останні з'їхались в академічний театр імені Щепкіна з усієї Сумщини. Тут корифеї і ті, хто вперше стануть вчителями. Я свідомо вибрала цю професію, тому що за роки навчання у школі мені подобалося спілкування з дітьми. У нас у школі проходили дні учнівського самоврядування, коли старшокласники вели уроки, і мені сподобалося. Я тоді вже виступала в ролі вчителя. Навчальний рік в школах регіону розпочнеться з уроку «Україна – єдина країна». Він буде першим, втім, далеко не останнім. Мені приємно, що дуже великий акцент робиться на патріотичне виховання, тому вводяться години для вивчення предмету захист вітчизни, і це вже серйозно. Тому я хочу сказати, що думаю, що ми будемо робити все можливе для того, щоб виховувати справжніх патріотів України. Дбають освітяни не лише про духовний розвиток своїх підопічних. Попереду зима, а отже, час заощаджувати. На сьогоднішній день наша школа працює на газовій котельні, але не зважаючи на це, школі 100 років, тобто за рахунок утеплення, за рахунок заміни вікон, тобто в цьому році ми замінили декілька там вікон на пластикові, це дозволить в тепловому режимі вже тримати. Ми 2 роки тому перейшли на дров'яне опалення, альтернативний вид палива. І є складності в тому, що не зовсім розрахували у потужності наших котлів. І якщо зима буде складна, то доведеться щось іще переобладнувати. Ми зараз над цим працюємо. Готується пані Зоя до зустрічі нових учнів. На Сумщині здобуватимуть освіту 145 переселенців зі Сходу. Вперше за парти сядуть і кримчани. До нас прибули цього року 5 діток із зони антитерористичної операції. Всі вони зараховані до школи. Дуже приємно, що вони поповнили, аж 3 поповнили ряди першокласників. Підбив підсумки і губернатор. Запевнив, педагоги належним чином підготувалися до навчального року та опалювального сезону. Та головне, попри важку ситуацію в державі, продовжують виконувати найважливішу – просвітницьку місію. В сучасному світі найголовніша зброя – не танки, не літаки і не кулі. В сучасному світі найголовніша зброя – це ви, люди. Мені дуже приємно, що сьогодні я виступаю саме перед вами. Не забарились із подяками. Своїх власників знайшли обласні премії імені Макаренка, грамоти голови обласної ради та держадміністрації. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. У
Україна може остаточно втратити свій промисловий потенціал без перспектив розвитку і можливості захистити суверенітет. Як домогтися рівноправного статусу нашої держави в глобальній економіці? Рішення шукали провідні економічні експерти і представники партії «Сильна Україна». Різке скорочення ринків, падіння гривні і хибна економічна політика уряду ведуть до знищення української промисловості. Через скорочення експорту та падіння виробництва бюджет недоотримав мільярди гривень. Заморозка соціальних стандартів – шлях в нікуди, вважає лідер партії «Сильна Україна» Сергій Тігіпко. Тому що в результаті страждають люди, а вітчизняні підприємства втрачають внутрішній ринок, а зрештою звільняють людей. А нинішня власть буде латати бюджетні проблеми за счет соціальних стандартів, путь никуда. Я считаю, что эту политику надо срочно отменять. Это неправильная политика. Заморозить соцстандарты на уровне декабря 2013 года – это грех, это преступление, и экономическое в том числе. Промислову політику держави треба змінювати докорінно, вважають експерти. Влада має запровадити економічний патріотизм, підтримуючи власну промисловість податковими пільгами, захистивши внутрішній ринок та давши малому і середньому бізнесу максимальну економічну свободу. Відтак в Україні з'явиться середній клас заможніх самодостатніх людей. Это может стать опорой для нормального развития страны. И это, на мой взгляд, может реально стать вот такой вот национальной идеей. Строительство среднего класса. И я надеюсь, что вот сильная Украина как раз могла бы использовать подобного рода, я не скажу лозунг, но идею вот в той концепции, которую она строит, связанную с экономическим развитием, будущим экономическим развитием страны. Аби сприяти розвитку економіки, вважають в сильній Україні, вище керівництво держави і всі політичні сили мають домовитися про те, що корупція в Україні поза законом. Боротьба з нею повинна стати національною ідеєю. З цього починалось відродження економіки в Грузії, Гонконзі, Сінгапурі. Україна має піти цим же шляхом. У Сумській обласній науковій бібліотеці відкрили пам'ятний горельєф архітектору Юрію Кобилякову, автору багатьох будівель та споруд, що нині стали візитівкою Сум. Архітектура – музика у камені. І підтвердженням тому – роботи Юрія Кобилякова. Центральний ринок, молодіжний центр «Романтика», будинок профспілок на площі Незалежності, Палац молоді та юнацтва на Соборній, фонтан Садко, планування 9-10 мікрорайонів. До цих та інших споруд доклав розум і серце Юрій Степанович. Ми кажемо сьогодні про Юрія Степановича, людину, яка на рівні Лужпи, він збудував наше місто, центральний ринок, бібліотека, романтика, театр, будинок дітей та юнацтва, профспілки, фонтан. У граніті увічнено ще одне його дітище – книга «Суми вулицями Старого міста». Книга «Суми вулицями Старого міста». Вона вибухнула, вона стала візитівкою Сум. І потім пішли завдяки мерії «Суми пам'ять Старого міста», яка продовжила історію листівок і історію життя нашого міста. Після цього знову, ну як же ж, не закінчили, закінчили тільки 17-м роком. Давайте сучасний період. І створюється третя книга. На сьогодні ми єдине місто в Україні маємо таку багатющу історію рідного міста в деталях. В епоху типових забудов Юрій Кобиляков створював саме індивідуальні, унікальні проекти, які нині є окрасою нашого міста. Это было горение, это было великое творчество. Он своим личным примером показывал, как работать. Устраивал конкурсы, участвовал в этих конкурсах, выигрывал эти конкурсы. Мастерски владел архитектурной графикой, кистью, макетированием. Он показывал всем, как надо работать, и все на него равнялись. Учень майстра, архітектор Борис Бурячков, говорить, розміщення горельєфу саме у бібліотеці не випадкове. Це була найулюбленіша робота Юрія Кобилякова. Місце для пам'ятної дошки також обрано свідомо. Тут маестро хотів створити декоративний елемент. По смерті учням наче відкрився задум вчителя. Він був як архітектор щаслив, тому що спеціаліст, професіонал, метр щаслив, коли він бачить воплощення
дело, в жизнь своих рук, своих творческих идей. Автор горельєфу – відомий сумський скульптор Олег Прокопчук. Також зібранню був представлений портрет Юрія Кобилякова роботи Ігоря Швачунова. Пан Ігор зізнається, що вписав до картини один із грандіозних, але так і нереалізованих проєктів митця. Макет этот, насколько я помню, взял первое место, ну, когда была снесена суконная фабрика. И понятно, что это место рассматривалось как одно из таких доминант в городе. Ну и он предложил этот проект. К сожалению, он не был воплощен. Мануфактура тоже интересный проект, но все-таки там не хватает высотки. Після експонування на виставках картина буде передана до Сумського художнього музею, започаткувавши портретну серію відомих сумчан. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. Держохоронці Сумщини поповнили банк крові для воїнів, які беруть участь в АТО. Цю акцію ініціювало керівництво обласного управління ДСУ, а весь офіцерський склад підрозділу без вагань її підтримав. Частина особового складу ДСО наразі перебуває у зоні АТО у складі зведеного загону. Тому міліціонери без вагань приходять на допомогу своїм колегам, які зараз перебувають у госпіталях. Враховуючи, що в нашій державі на даний час проходять бої, бойові дії, враховуючи також те, що зведений загін Сумської області знаходиться в зоні АТО, колектив управління Державної служби охорони висловив побажання добровільно здати кров для потреб АТО, що сьогодні і було зроблено. Ми сподіваємося, що наш вчинок допоможе поправити здоров'я і спасти життя бійців, які беруть участь в АТО. Серед донорів і ті, хто повернувся із зони бойових дій. Вони знають ціну людського життя, як ніхто інший. Дивилися мультфільми, вдягали бронежилети, а сиділи за кермом справжньої автівки. Менше ніж за тиждень діти підуть до школи, а отже стануть активними учасниками дорожнього руху. Як зробити його безпечним, малечі розказали і показали працівники ДАІ у рамках профілактичних акцій. На початку зустрічі хвилинка цінної інформації. Дітям нагадують, як треба поводитися на дорозі. Після розповіді малечу пропонують приміряти на себе образ правоохоронця. Де він би не стояв, він буде найпомітніший. Відбувається все. Також надпис цей ДАІ, він також відбувається. Як і жилет, жезл – невід'ємний атрибут дорожнього інспектора. Невеличкий екскурс в історію, і малеча знає все про смугасту палицю. Також каску та навіть табельну зброю. І ось куди ціпиться. Нажим шнур, я буду тягнути не тільки. Ніяк його заволодіти ним не вдасться. З поясненнями дітям демонструють професійну екіпіровку. Кілька останніх штрихів і образ готовий. А такий у нас вийшов працівник ДАІ. Стримати цікавість дітлахи не в змозі. Давай, я маю суши. Давай. Кожен із нетерпінням чекає своєї черги, аби собі спробувати, що воно таке. Тяжеловатий, да. Неудобно немного. Самий тяжелий пістолет. Бронежилет був нормально, а пістолет вниз тянув. Було дуже цікаво. Лейтенант Олег нам провів лекцію, показав дітям бронежилет, показав каску, показав пістолет. Діти були в восторгі, тому що підтримати настоящий пістолет, я сама була в восторгі. Ну, дуже всім понравилось. Почаще би такі мероприятия проводились. Номерні знаки, форма та спеціальне обладнання. Краще слів про історію дорожньої служби розкажуть світлини та музейні експонати. Їх, як і дитячі малюнки на стінах, юні інспектори розглядають із непідробною цікавістю. Дивіться, тут є погони, які були на різних етапах роботи працівників ДАІ. Хто з вас знає, яке це звання? Майор. Ні. Чотири зірочки. Це капітан. Три великих зірочки – це полковник. Полковник міліції, да. Діти переконують – урок засвоїли. Прежде чим переходити, треба подивитися направо, наліво, а потім вже переходити, щоб, якщо їхала машина, аварія не случилась. Коли ти йдеш по пішохідному переході, не можна балакати по телефону, тому що якщо ти будеш йти, машина тебе не замітить, може з угла вискочити або швидко їхати і може тебе збити. Як саме треба поводитися пішоходу на дорозі, малеча вже знає. Тепер час спробувати себе у ролі водія.
Ініціатором пізнавальної зустрічі виступив міський центр соціальних служб, який опікується прийомними сім'ями, будинками сімейного типу, а також тими, хто опинився у складних життєвих обставинах. Це зустріч із працівниками надзвичайних ситуацій, управлінням, також кадетським корпусом екскурсії, прикордонного загону. Діти, щоб розуміли безпечність своєї поведінки, застрахувати від нестандартних ситуацій і зберегти своє життя. Під час заходу знайшлося місце і мультфільмам, звісно, на дорожню тематику. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Талант у спадок. Творчість мистецької династії у Сумській муніципальній галереї. В трьох виставкових залах експонуються живопис родини Надєждіних. Дідусь уже сивочолого Михайла Надєждіна був відомим іконописцем. Золоті руки майстра мав кожен чоловік у родині. Не стали винятком і діти з онуками. Видно, якась кусочок гени одорвалася і мені попало. І оце в мене розвивається. Розвилося. Андрій теж по моєму шляху пішов. Оксана, ось Оксана абстракціоніст у мене. Андрій символіст більше. Народний художник України Михайло Надєждін народився в селі Константинівка Хотинського району, що на Сумщині. Становлення дорослої особистості прийшлось на роки життя у Білопіллі, яке й досі не перестає вабити відлунням далеких спогадів. Михайло Володимирович саме представляє нашу художню плеяду. Він завжди пишається тим, що він уродженець міста Білопілля, приїжджає щороку, збагато він малював своїх батьків, він малював свої спогади з дитинства. Після служби в армії Михайло оселився в Кіровограді. Там його мистецька родина. Звання заслуженого художника України отримав син Андрій. Дорогою професійного мистецтва пішла й молодша дочка Оксана. Якщо донька більш до супрематизму тяжіє, то Андрій Надєждін тяжіє більш до архаїко-християнських якихось канонів. Це гордість нашої української культури. Вони належать до сучасного мистецтва, але вони в собі сприйняли і архаїчні традиції, і християнські традиції, і метафоричні традиції. І все це воно дуже органічно поєдналось в родині цих художників. Марево образів, граформ і відтінків від імпресіонізму до абстракції різні, але об'єднані незримим зв'язком. Одна родина, одна мета, але різні засоби вираження. Много красивого цвіту, є композиція. Просто для Сум це нові художники, вони у нас відомі тільки в кругу членів Союзу художників. Це як-то сприймається по-новому для Сум. Я думаю, що багато відкриють для себе ці імена. Мистецьке коло родини Надєждіних, а саме таку назву отримала експозиція, унікальне явище в образотворчому мистецтві. Побачити творчість династії сумчани можуть протягом 2 тижнів. Ярослава Тюбка, Сергій Метенко, АТВ. Ну а на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість, як завжди, моя колега Яніна Стоєн. До зустрічі та дякую, що з нами.